Перше і друге зцілення. Роздуми над Словом Божим на середу 6-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус учнями прийшли до Вицаїди і приводять до Нього сліпого, благаючи, щоби доторкнувся до Нього. І взявши сліпого за руку, Він вивів його за село, послинив йому очі, поклав руки на нього і запитав: «Щось бачиш?» Підвівши погляд, той каже: «Бачу людей, бачу, ходять, мов дерева». Потім він знову поклав руки на його очі, і тоді той прозрів, видужав і бачив усе виразно. І він відіслав його додому, кажучи: «До села не заходь». Той, хто створив цілий світ і воскресив померлого через 4 дні після поховання, напевно, міг би повернути зір сліпому одразу. То для нашого повчання він це звершив у 2 етапи. Коли Господь Ісус уперше повернув зір незрячому, той бачив людей ходячими деревами. Бо хтось може мати навіть соколиний зір і залишатися незрячим. Можна чітко бачити навіть за 2 кілометри, а не бачити людей, не бачити їхньої радості ані смутків, не помічати їхньої гіркої самотності, їхніх страхів і небезпек, у яких вони опинилися. Тоді людина дивиться на інших людей так, якби дерева бачила. На людей і на дерева духовно сліпа людина дивиться однаково. Тому Господь Ісус удруге відкриває очі сліпому, аби він не лише бачив, а й щоб умів дивитися з любов'ю. Цього другого зцілення безумовно потребуємо ми всі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.